У четвер під час мінометного обстрілу вже вдруге за листопад на цій позиції загинув боєць. Командир взводу Сергій Ходоровський. Йому було 36. Кадровий військовий, він служив в Іраку, виходив з оточення під Іловайськом. Хороший боєць, обучений хорошо. Ну, сильно хотів додому. Каже, я хочу додому, тому що дитина маленька вдома. 20-річний Євген – наймолодший у взводі загиблого Сергія Ходоровського. Згадуючи командира, юнак не стримує сліз. Той був для нього вчителем. Адже на війні Женя лише місяць. Людина дуже добра, хороша. Таких людей мало. У мене немає слів. Я не можу. Тобі тяжко? Так, да, мені дуже тяжко говорити. Просто я навіть не вірю, що цієї людини немає. Я його читав як свого батька, тут. На початку листопада на цих же позиціях загинув Денис Здоровець, киянин, якому у вересні виповнилося 22. А там сім. За наших. Вони просто поплатять за це все. За ці всі смерті, коротше, що вони наробили. Ольга Калиновська, Анна Кудрявцева, Донецька область, 5 канал.